Давав трошки жукам їсти сьогодні, бо бідні голодні, не мають що їсти. Ось такий кусок городу, тут 18 рядків, ну десь напевно є сотих 10-12. Викропив в районі 25 літрів води. Тут ще бурячок зійшов, сіяв тою кінною сівалкою переробленою. Один рядок не побачив, обрізало шплін, прийшлось пересівати, тому буряк трошки менший. Там далі кукурудза трошки бідненька. В тому році холодно, дощі, кукурудза того не любить. Хоче припарку і тепла. Нічого, вона поправиться, ми ще її підживимо. Ну і таке. Кропимо ось таким прискочем ранцевим. На акумуляторі ємність 16 літрів. Вже маю пару років, працює нормально.